Доброго дня. З вами обозріватель Лайф. В ефірі Андрій Лухенький. У нас в гостях сьогодні пані Лариса Гук, оглядач аграрного сектора. Доброго дня, пані Лариса. Доброго дня. Хотілося б поговорити про те, що наразі у нас які тенденції на сільськогосподарському ринку, скажімо так, продукції сільськогосподарської, і про те, чого очікувати найближчим часом. Є пропозиція відразу розбити на сектори, тобто поговоримо трошки фрукти, овочі, яйця, молокопродукція, м'ясна продукція. Ось таким чином зробимо. Можливо, в іншому порядку, але принаймні, щоб трошки якось систематизувати. Бо хотілося б почати, враховуючи, що зараз у нас сезон овочі, фрукти починається. Що відбувається там? Які тенденції з цінами і чого можливо очікувати на осінь? Давайте почнемо з кавунів, тому що це якраз така тематика. І зважаючи на той момент, що ще до нас прийшла баржа з Херсона, наразі ціни на кавуни, те, що говорять виробники вже самої продукції, вони кажуть, що не варто чекати там якогось зниження і так далі, тому що температурний режим, особливо на півдні, такий, що не дозволяє, скажімо, очікувати якісь рекорди з точки зору там плодово-овочевої продукції. І тому от кавунів по гривня 99, як вони там тільки баржа дійшла і дійшли вони до рітейлу, вже не буде. Наразі ціни там коливаються від 3 десь до 5 гривень. Це такий стандартний якийсь кавун. Кавуни, які там безкісточкові і так далі, вони трошки дорожчі. І швидше за все десь оцей рівень буде утримуватися, що стосується кавунів. Чим далі буде туди ближче до осені, то так чи інакше тенденції будуть до зростання. З іншого боку, це ми говоримо, середня якась температура по палаті, але ж є точки, де ціни або нижчі, або вищі. Там безпосередньо біля мого будинку, наприклад, стоїть так званий там, я не знаю, як це сказати, палатка, яка торгує там овочами, фруктами, то біля нас кавуни за гривню, за кілограм, перепрошую, просять 10 гривень. Це самі звичайні кавуни, хоча поруч в якомусь там невеличкому навіть супермаркеті вони там 3,54 гривні за кілограм. Тому ринок дуже строкатий. Ще такий момент, якщо в магазині ціна так чи інакше хоча б якось фіксована, і вона змінюється постійно, навіть там щодня супермаркети вже мають таку, перепрошую, звичку міняти ці ціни, то що стосується базару так званого, там взагалі от вже поміж нас ми сміємося, що є такий момент, що ціну визначають, коли підходить покупець, да? По зовнішньому вигляду покупця. Тобто ми вже експериментували, перевіряли, от ціна там на певний продукт, мені кажуть, там 6 гривень за кілограм, моєму колезі кажуть 12. Чому так? Ну, можливо, він гарніше виглядав. Тобто можна ще додатковий ефір робити по психології продажу, як нас продають на вулиці, кому що. Кому як і кому що. Але є троєщинський ринок. І я так розумію, це базова ціна, в принципі, можна орієнтуватись по ньому, якщо говорити про оптовий. Крім троєщинського ринку, знаєте, є ще у нас столичний ринок, який відкрили. Крім того, є багато, якщо виїхати там за межі Києва, так само якісь точки є оптові, є старі вони бази. Це так само велика кількість продукції в опті продається. Але якщо дивитися опт і роздріб, то зазвичай оці ножиці вже вони не є такими величезними. Це коли ви вже закупляєте величезну партію, то більша, скажімо, переважна кількість оптовиків, вони вже намагаються не скуповуватися десь на оптових якихось точках і базах, вони їдуть безпосередньо до виробника і намагаються звідти брати, тому що так чи інакше тоді маржинальність їхнього бізнесу трошки більша. Кавуни, давайте, можливо, нагадаємо трошки глядачам, до якого періоду часу, в принципі, вони актуальні взагалі як продукція? Ну, принаймні, кавуни, які взяти дійсно з бахчину, з поля? Я думаю, що серпень-вересень, а далі будемо дивитися. Знову ж таки, тут фактор погоди буде грати значну роль, тому що так чи інакше є прогнози, а є реалії. Обіцяли там похолодання, а спека неймовірна, просто все горить. Другий момент, якщо там далі рухатися, є такий чудовий товар – огірки. От в Києві не настільки показова ситуація, ціна якось більш-менш тримається, але вже починається тенденція до зростання ціни. Якщо от беремо навіть не, ну,
наведу такий приклад. Позавчора я так намагаюся, як споживач, і, власне, оскільки це пов'язано з моєю роботою, спостерігати за цінами, то огірки були там 12 гривень, учора вже вони були 14. Це магазин. Тобто вже магазин міняє потроху ціну, хоча огірки не змінилися, це ті самі, це не якась нова партія прибула. Що стосується там ринку, то ціна трошки інша. Але знову-таки вона вже починає потрошку зростати. Чому? Тому що сезон, власне, огірків закінчується. Другий момент – все залежить ще від регіону. Ми нещодавно були на Черкащині, і от ми зупинилися просто в селі, там, де сидять бабусі, як додатковий вид їхнього, скажімо так, доходу продати залишки продукції. То вони за кілограм просили 18 гривень. І це були не найкращі огірки. Причина – тому що в них взагалі не врожай цього року, і, власне, пропозиція була невелика, тому от вони намагаються і тримати ціну. А власне, ось якщо трошки зробити такий екскурс в недавнє минуле, скажімо так, похолодання, яке різке відбулось навесні і восени, у нас таке забігання трошки на фрукти буде, можливо, на яблука в тому числі. Наскільки це позначиться на ринку ось фруктів, в першу чергу яблук? Ви знаєте, з того, що вже є наразі, да, перший врожай, то ціна така досить висока. Але будемо дивитися далі. Чому? Тому що є межа, вище якої споживач просто не буде брати. Якщо трошки, от, поки що відсунути тему яблук, візьмемо, наприклад, малину. От малини цього року було дуже багато, і от ціна, от я беру по Києву, тому що, скажімо так, вона трималася, вона не була високою, да, там кілограм десь можна було хорошої малини, там 25-30. Так. Якщо не було вишні, то ціна була високою, да. Якщо не, минулого року от на ринку було дуже-дуже багато чорниці, то ціна була така. Цього року чорниці мало, і ціна тримається 80-90 гривень за кілограм, і взагалі її фактично наразі немає. Ми мали розмову з фермерами, які займаються вирощуванням тієї самої малини і полуниці. То вони говорять наступне, що вони би доставляли питання невирішено у фермерів, які би задовольняли, скажімо так, попит великих міст. Немає логістики. І немає, скажімо, складів для зберігання хороших, які будуть тримати в належному стані там ягоду і фрукти. І вони змушені віддавати, ну, вони туди ближче до кордону, на заході, вони до них заїжджають оптом, закуповують поляки. У себе вони мають фасовку, мають, скажімо так, ємкості для зберігання і логістику, і українську полуницю продають далі в Європу вже за хороші ціни. Хоча у нас вони закуповували цю полуницю, ну, те, що говорять наші фермери, по десь 15 гривень за кілограм. Тому тут дуже-дуже багато нюансів з ціною. Така є, як зазвичай, середня температура по палаті, але є от якісь нюанси, які завжди вистрілюють. Що стосується, коли їдемо далі туди. От цього року дуже мало було абрикосу. Так. Знову ж таки, залежить від регіону. Тому що на Миколаївщині, наприклад, урожай абрикосів був надзвичайно гарний, але знову ж таки, поки його довезеш до Києва, він не має можливості там гарного зберігання. Другий момент, знову ж таки, питання ціни, коли не буде невеличка пропозиція. Так само, ну от слива, в принципі, з'явилася, будемо сподіватися, що вона, скажімо, врожай трохи кращий. І треба віддати належне, що наші там дрібні виробники, індивідуали і так далі, вони вже відчули, що на цьому бізнесі, так само, як там на вирощуванні зерна, можна заробляти хороші гроші. Той, хто, скажімо так, справді цим цікавиться, дізнається там технології і не економить на першому етапі на ресурсах, не аби що там посіяти, то він має відповідно, скажімо так, і результат. Єдиний момент, що не завжди у наших виробників є оцей момент, пов'язаний вже з доставкою від їхнього поля, скажімо так, до кінцевого споживача, щоб отримати трохи більшу маржу, ніж він віддає у себе на полі. Власне, так. Якщо говорити про решті овочів, ось, наприклад, традиційно дуже популярний в Україні овоч – це помідори. Так. Що зараз відбувається наразі з помідорами? Ви знаєте, от на сегменті помідорів дуже цікава ситуація. Чому? Тому що оці ножиці від 5 гривнів до 50. Ну, чому так? Ну, дуже дивно. Як пояснюються самі продавці? Тим, що от все-таки залежить від того, який помідор. Самі звичайні ці так звані чумачки чи сливки – це там 5-7 гривнів. Помідори ці рожеві і якісь трохи краще, інше вже дорожче. Я думаю, що з помідорами цьогоріч от урожай
трохи гірше, звичайно, тому що багато знову таки нюансів із погодою і так далі. Але поки що, скажімо так, пропозиція достатня і вона не зменшується, а поки що тільки зростає. Хоча я не впевнена, що в плані ціни буде там суттєве зниження. Ну, власне, у нас буде зараз невеличка перерва, після якої ми повернемось і будемо говорити про трошки інші сегменти продукції сільськогосподарської, орієнтувати наших глядачів. Лишайтесь з нами в ефірі, пані Лариса Гук. До зустрічі.